Аби створити простір для молоді громади та забезпечити ініціативних та креативних жителів місцем для дозвілля, у селі Теребля будують молодіжний центр. Для нас це дуже актуально, тому що молоді в нас в громаді багато, і ми б дуже хотіли, щоб вони залишилися у нас на території, щоб не мали бажання виїжджати за кордон. Вирішили після цього драйв-кемпу, ми вирішили брати участь в проєкті щодо організації молодіжного центру. Ми виграли цей проєкт. Грантодавці надають нам можливість, забезпечують нас матеріалом, і надають нам кошти для проведення деяких тренінгів для молоді, які їм цікаві. Проєкт реалізовують спільно з міжнародними партнерами на базі колишньої початкової школи. Як розповідає староста, село давно потребувало простору, де молоді люди мали б можливість працювати, створювати та реалізовувати проєкти задля розвитку громади та краю загалом. Ми ще лише на першому етапі. Зараз ми робимо підготовчі роботи. Після того, як ми їх проведемо, тобто запустимо каналізацію, запустимо електрику, трошки зараз подивитися, робимо облицьку дерев. Після цього грантодавці готові надати нам матеріал, ми шукаємо підрядника і робимо ремонтні роботи. Центр буде знаходитися в центрі села Теребля, в колишній школі. Ми в неї вже не користуємося приміщенням і вирішили його використати з користю. Всередині дуже гарно має бути наповнення, також цікаво, будуть у нас проєктори, будуть у нас літом кіновечори, ми плануємо організовувати, обов'язково буде у нас тренінг з англійської мови, тому що це зараз дуже актуально. Загальна площа майбутнього центру – 300 квадратних метрів, та у рамках проєкту облаштують лише 90. Приміщення умовно розділять на зони – кухню, вітальню, робочий простір та місце для відпочинку. Загальна вартість проєкту – 1,5 мільйона гривень. Кошти для реалізації надають партнери та співфінансують за рахунок бюджету Буштинської громади. Партнер у нас молодіжна платформа і «Єднання». І також ми дуже багато, що там, по-моєму, десь ще біля 20 менших організацій, які також долучилися до організації цього проєкту. Проєкт реалізується з жовтня по червень. Потім ми вийдемо як самостійна організація, будемо працювати самостійно. Поки що підтримка буде до червня місяця. Філію ми ще плануємо зробити в Буштині на наступний рік. Тобто відокремити трошки, щоб було найзручніше під'їжджати до молодіжного центру. Наразі тривають підготовчі роботи, а саме облаштування території та провід комунікацій, електропостачання та водовідведення. Був проведений розрахунок електрики, санузлів, каналізації, від чого відштовхуватися. Ситуація у процесі роботи. Як робимо по мірі можливості. А погодні умови вам не заважають? Та трошки вже заважають. Зима. Стараємося чим як скоріше. 2-3 місяці плюс-мінус. Центр має відчинити свої двері для жителів та гостей громади вже навесні 2024 року.